Теорія, яку вивчають на практиці. Це навчальний пункт пропуску Поділля. Тут майбутні прикордонники відпрацьовують схему пропускного режиму та типові ситуації, які можуть виникнути під час перевірки. Технологія, в принципі, стандартна, є дуже багато особливостей, але якщо брати типовий варіант, транспортний засіб заїжджає в пункт пропуску, перевіряється наявність документів на право перетинання кордону в осіб, які знаходяться в транспортному засобі, далі він прямує на відповідну смугу руху, де здійснюється перевірка документів і огляд транспортних засобів. І хоча пункт навчальний, та тут все по-справжньому. Машини, спецтехніка і головні помічники прикордонників – навчені чотирилапі. А це бойовий автопарк. Найновіша модель у ньому – машина 2014 року виробництва марки «Краску Гугар». На машині може встановлюватися озброєння, кулемети, в частності калібру 14,5 і також 12,7, може і бути 7,62. Машина броньована, має броньовану броню до 7 мм, броньовані стекла, бронь 6 класу, предназначена для перевезення персоналу, підтримки, вогневої підтримки персоналу, для перевезення боєприпасів, підвозку і евакуації ранених. В салоні машини там всі сидіння підвісні, тобто є достатньо місця для того, щоб розташувати носилки. Ярослав Ланьо на навчаннях був у складі резервної групи. Її обов'язок – захист контрольного пункту в разі нападу противника. Було здійснено напад на контрольний пост і була подана команда до бою. І от ми зайнялися захистом даного поста. Тобто займали позиції, вели оборону з кулеметів, з автоматів, з гранатометів. Найважливіше тут зорієнтуватися, коли подати сигнал про необхідність вступати в бій. Курсант Олексій Арсенюк вже випробував складні завдання. Під час виконання завдання я знаходився в бліндажі та слідкував, аби під час нападу вчасно зреагувати. У мене з екіпіровки є сигнальний пістолет Шпагіна, з якого я здійснив постріл червоною ракетою, та після цього почався наступ нашого відділення. У цій справі важлива кожна секунда, кажуть майбутні прикордонники. Тому реагувати і діяти треба максимально швидко. І це при тому, що екіпірування курсанта – більше 20 кілограмів. Відтак, важливо для солдата все. І нинішня теорія, і завтрашня практика. Словом, тяжко в навчанні, впевнено під час виконання військового обов'язку. В нас система підготовки відповідає з одного боку стандартам вищої освіти, з другого боку відповідає нашим відомчим прикордонним стандартам. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.